Ворог обстрілює прикордоння. Війська Російської Федерації за останню добу завдали ударів по 4 громадам Сумщини та Сновській громаді Чернігівської області. За даними Державної прикордонної служби України, загарбники здійснювали вогневе ураження із застосуванням авіаційних ракет, ствольної артилерії та мінометів. Сновську громаду ворог тричі обстріляв мінами 120-мм калібру та артилерійськими снарядами. Зафіксовано 35 вибухів. Краснопільську громаду обстрілювали протягом дня зі ствольної артилерії, мінометів, пролунало більше 30 вибухів. Росіяни здійснили з вертольота 5 пусків некерованими авіаракетами. Минулося без жертв, руйнувань. У Білопільській громаді через обстріли пошкодження зазнали школа, лінія електропередач, знищено автомобіль.